повна назва кобальтовий опромінювач терапал 50. А то він працює, його що, вже зарадили, чи то нічого? Ну ні, ми ще працюємо, ми просто не беремо такої більшості людей, як помайте. Це дає можливість наступних 5 років приймати хворих на онкологію, надавати їм послуги по опроміненню набагато швидше, і саме основне, що це є безпечніше для людей, тому що вони менший час проводять під опроміненням. Також сьогодні ми маємо день, який ми відзначаємо боротьби з раком, і воно є знаково те, що сьогодні люди можуть набагато краще, швидше і якісніше отримати лікування за допомогою терабальта 100, який знаходиться в Тернопільській обласній онкологічному диспансері.